Волноваха, Донецька область. 22 травня тут згадують трагедію – обстріл 10-го блокпосту. У цей день, у 2014 році, тут загинуло 18 військових 51-ї бригади Збройних сил. В пам'ять про них у Волновасі побудували храм. Освятило його до четвертих роковин трагедії. Дорога Ольгинка-Благодатне до Волновахи всього 20 кілометрів. Так звана антитерористична операція тільки розпочалася. В очікуванні наступу бойовиків на Маріуполь командування ставить на дорозі блокпост номер 10. Тут стоять бійці 51-ї бригади, більшість волиняни. Приїхали на Донеччину за декілька днів до обстрілу. Коли військові облаштовувались, місцеві мешканці виступили проти. Мітинг тоді тривав декілька днів. Наловило там вас, тепер і привезли сюди. Ми до вас не поїхали воювати, а ви до нас їдете. Нам чітко пояснили, що дарма ми 10-й блокпост поставили в тому місці, де поставили. Тому що він не відповідав не тільки їхнім вимогам, ну, як загальнолюдським, він, в принципі, і нашим військовим вимогам не відповідав. Тому що не було ні команди ні перевіряти автомобілі, ні щось захищати, ні щось відбивати. Військові згадують, напружена ситуація психологічно виснажувала. Прийшов наказ згори в жодному разі не конфліктувати з місцевими і не вестися на провокації. Командири бригади вели переговори зі штабом з проханням перенести блокпост в інше місце. Проте отримали відмову. Вночі 22 травня місцеві мешканці покинули блокпост. О 4:45 ранку сюди приїхав інкасаторський мікроавтобус у супроводі двох цивільних машин. Це були озброєні бойовики. За словами бійців 51-ї бригади, обстріл проводили професіонали. Валим! Стріляли з автоматів, протитанкових гранатометів, кулеметів та мінометів. Солдатів, які вибігали з наметів та намагалися заховатися, знищували снайпери. Мене поранили ще в палаці десь, я проснувся, може, від того, що поранили. Але я не побачив праву руку, як зацепило осколком, бо вже до того була там кров. А потім як лежав, вистрілили в руку. Все, дивлюся, починаю втрачати свідомість. Обстріл тривав 20 хвилин. Коли бойовики вже втекли, на підмогу 51-й бригаді прибуло підкріплення – вертольоти Мі-8. Вони мали зачистити територію. Проте пізніше в інтернеті з'явилося відео, де один з вертольотів помилково обстріляв місце, де ховалися вцілілі українські військові. За офіційними даними, у Волноваській трагедії загинуло 18 українських бійців, 30 було поранено.